Втікач Микола Азаров зібрався рятувати Україну. У Москві колишній прем'єр разом з екс-депутатами Олійником та Марковим оголосили про створення спеціального комітету. Він таки називається «Комітет порятунку України». До нього також увійшов і Олег Царьов. Головні завдання, які ставлять перед собою колишні українські високопосадовці, це дострокові вибори президента, парламенту і місцевої влади. Кандидатом на посаду президента України втікачі пропонують Володимира Олійника. Від Януковича вигнанці відхрестилися, мовляв, його потрібно ув'язнити. Також обіцяють скасувати всі закони щодо мобілізації, військовий збір. Натомість підтримують федералізацію і російську мову як державну в Україні. Агресію ж Москви на Донбасі, анексію Криму заперечують. Кажуть, Україну втягують в громадянську війну. А от вони готові відповідати за подальшу долю держави.